У пані Світлани семеро дітей, у пані Марії 13. Вони їдуть до школи містечка серед Карпат, хтось за 20 кілометрів, а хтось за 10, аби витратити сімейні кошти і зібрати дітлахів у школу. Ну то я витратила 1000 гривень на зошити лишень для них. Ну та й взяла по 3 ручки по на перший случай, а вже потім докуповуєш. А докуповують все стосами: одяг, форму, рюкзаки, і це тисячі гривень. Кажуть, інколи доводиться економити й дитячі шкільні речі передавати у спадок. Якщо дуже не знищене чи не, то й передається молодшим. Ну ручки таке зошити, що дають, купую. А так сумка чи штани, чи сорочки, то таке то. То так, що йде на молодший, з молодшого. Ну вже дівчині ні, бо дівчині купуєсь. А от бабуся Дарія до школи ходила босоніж. Сім'я була бідна, те часи були непевні. Жінка закінчила лише 7 класів, але дуже хотіла вчитися. Та грошей на її освіту в батьків не було, адже тоді за ручку та зошит треба було віддати качку. Один онівець, один зошит. І тож зичили, пам'ятаю, що так мені дівчата давали все, бо... Не було так. Що то говорить? Тепер за качку можна купити 10 зошитів і стільки ж ручок. Та от велике бажання навчатися у школі мають не всі діти. Але це не про цю сім'ю. Тут всі турботи ділять на 7. Ярослав. Діана. Ромко. Вітай. Степа. Семеро дітей – це не тільки великий казан на вечерю, але клопоти, шум, гам, а також 7 порад, 7 підказок та 7 пар рук у навчальному процесі. Гуртом легше батька бити, а турковим – навчатися. Діанка – єдина князівна серед 6 карпатських легенів, тож уроками керує вона. І поки що тут всі відмінники. Ромко пише, а я читаю. А якщо він деякі букви забувається, то я йому підказую. Щось контролює Діанка, а чогось навчає і бабуся Дарія. Її 7 класів достатньо, аби навчити дітей говорити німецькою. А ну хто годе? Ти вмієш? Не вмієте? Я вже німецький. А хто мій цен? У вересні в туркових на одного школяра побільше. Віталік теж сяде за парту, тож цій сім'ї доведеться доплюсувати до свого бюджету в середньому ще 4 000 для старту в школі. А загалом на навчальний процес вони відклали близько 15 000 гривень. Ірина Папірник, Віталій Чвак. Головні новини Львова.